Дійсно, важкий був для закладів культури рік. Було кілька масованих обстрілів, в рамках яких постраждали саме об'єкти культури. Це був серпень, це був листопад місяць. Тоді постраждало 25, загалом 25 закладів культури, серед яких 10 будинків культури, бібліотеки є. Інші заклади, музеї в місті Одесі, масштабних таких масштабних проблем в принципі не було, але звичайно постраждали пам'ятки архітектури, особливо ті, які входять в зону об'єкта культурної спадщини, історичний центр міста Одеси. Там більше 90 загалом будівель, які є пам'ятками архітектури, історії нашого краю. І це були пошкодження від, наприклад, 6 тисяч до 25 мільйонів гривень. Тобто дуже різні пошкодження, але в основному це були пошкоджені вікна, двері, це штукатурка, це дахи і так далі. 10 із об'єктів цих закладів культури, які були пошкоджені, про які я говорила, 25, уже відновлені, на двох ведуться роботи. І, зокрема, відновлюються вікна в Одеському літературному музеї завдяки допомозі фонду благодійного «Віктор». Коли розпочалась широкомасштабна вторгнення росіян на територію України, то якраз і постало питання про те, що заклади культури, Міністерство культури не були готові до цих фактично подій, не було прописано чітких алгоритмів, що робити з музейними експонатами, як їх пакувати, куди їх переміщати і так далі. Але за ці два роки ситуація вже стабілізувалася, і ми випрацювали оцей механізм, алгоритм дій, коли, не дай Бог, щось трапляється. І робилося це і завдяки міжнародним організаціям, і Міністерству культури, наші заклади культури, і велика роль в цьому громадських організацій, які працюють саме із музеями, з театрами, із будинками культури і так далі. І зараз, в принципі, ми знаємо, як робити всі структури, всі органи, які задіяні в цій роботі, а ми говоримо про, перш за все, це фіксацію того, що відбувалося в обов'язковому порядку, обрахування, облік їх, це мають робити відповідні структури, і потім донесення це до Міністерства культури і, зрештою, до Кабінету міністрів, який фіксує всі ці дані, і вони будуть виставлятися росіянам в після нашої перемоги у цій війні, і вони будуть нам компенсувати це. Зараз ми виходимо із тих можливостей, які є у держави, які є у місцевого бюджету, які є у меценатів і, звичайно, у міжнародних структур, які нам дуже в цьому допомагають.